На березі Дністра за 10 кілометрів від районного центру Галича розташувалось мальовниче село Дубівці. Цього року воно святкує свій 600-й день народження. В перших письмових згадках про Дубівці зазначається, що його власниками були галицькі старости, які опікувались королівськими маєтностями. Програма святкувань ювілею розтягнулась аж на 3 дні. Перший був присвячений духовності. Турніри з шашок, міні-футболу та настільного тенісу. Другий день свята був напрочуд спортивний, а вже на 3-й день була освячена Криївка, яка відкрита на місці бою воїнів УПА. Це не просто герої України, це власне мешканці села Дубівці і навколишніх сіл. І очевидно, що пам'ять про подвиг цих людей так чи інакше повинна була бути відновлена і збережена. В свій час за ініціативи депутата районної ради Михайла Коржика, а жителя, і, зокрема, жителя села Дубівці, ця Криївка була відновлена. А сьогодні ми фактично вже будемо посвячувати реконструйовану повністю цю Криївку, яка реконструйована завдяки зусиллям і допомозі ПрАТ «Івано-Франківськ Цемент». Саме тут, на місці цієї Криївки, у 1950 році загинуло 5 молодих хлопців. Аби не віддатись в руки НКВД-стів, вони випустили собі кулі в скроні. Мешканка села Дубівці каже, мріє, щоб більше над українцями не знущалися. Аби було гарно, цвітуча Україна би була багата, весела, і життя б ні було якесь вільне таке. Селяни та гості мали змогу поласувати смачними стравами. Кухарі кажуть, до свята накрутили 200 голубців за традиційним українським рецептом, тому вистачить усім. Голубці з м'ясом, шкварками, налисник і борщик червоний. І борщик дуже, от бачите, доїдаю вже. Дуже смачно, дуже. А воїни АТО та повстанці мали змогу почастувати гуляш. Михайло розповідає, за 3 дні встигли приготувати більше 600 порцій. Гуляш – це є ситна страва. Тому гуляш – це такий оптимальний варіант для фестивалів, для таких заходів, як от у нас в селі відбувається. І він є така страва, ну, особлива, вона не є така повсякденна, тому гуляш, так. Найважливіше, що за 3 дні святкування громада села об'єдналась, каже Тетяна Опацька. Все село танцювало і веселилося, і гостилося, будемо казати так, бо вони нас годують вже 3-й день сьогодні. Діти взагалі, я надзвичайно вдячна цим дітям. Думаю, що без них свято було б навіть наполовину не таке. На завершення у Дубівцях відбулись урочистості до Дня села, а також виступи художніх та аматорських колективів, нагородження переможців спортивних змагань і святкова дискотека під відкритим небом.